Господи, помолімся. Господи, помилуй. Ім'я Твоє, Господи Божий, істини єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа кладу. Людина народжується для того, щоб жити фізичним життям. Але для того, щоб народитися до духовного життя, для того, щоб людина могла стати причасником вічних благ, вона повинна охреститися, визнати Ісуса Христа і прийняти водне хрещення в ім'я Пресвятої Трійці. І хресна мама, і хресний батько, який в імені цієї маленької дитини відрікається сатани, всіх діл його, всіх ангелів його і всього служіння його. І в імені цієї дитини вона обіцяє вірність Господу нашому Ісусу Христу. Єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритим ум його. Перед хрещенням ми проводимо оливопомазання. Для чого це робиться? Для того, щоб дитина, новохрещений, отримав силу і благодать з висоти, щоб жити гідно та достойно у Христі Ісусі. Хрещається раб Божий Роман в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Облачається раб Божий Роман в ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Новохрещений, який з'єднався Христом, позбавляється найбільшого ворога людського роду – це є гріха. Його душа стає чистою і стає непорочною. І як знак цієї чистоти, той, що охрещує, священник, зодягає новоохрещеного у білу, чисту ризу. І у руки йому дає свічку, запалену свічку, яка символізує нам Слово Господнє, Ісуса Христа, що Він завжди перед своїми очами ставив це Слово та звіряв своє життя відповідно до цього Слова. Існує такий певний обряд воцерковлення, так, коли дитину воцерковляють, представляють перед громадою, представляють перед людьми, перед тою спільнотою, в якій вона буде жити. Видимим знаком збільшення парафії є дітки, яких приносять до храму охрестити. Так, у 2015-му кількість парафіян собору Вишгородської Богородиці зросла на 22 дитини. Свою діяльність греко-католицька громада у Вишгороді розпочала у 1989-му з декількох людей. Сьогодні ж парафіянами храму є близько 400. Особливістю собору є наявність нижнього храму Святого Андрія Первозваного та верхнього посвяченого Вишгородській Богородиці. Сьогодні маємо вихідний день, суботній. Це завтра в нас вже буде дуже шумно, а сьогодні тиша і спокій. Храм завмер у очікуванні тих гарних молодих людей. Тут маємо нижній храм, власне, храм, посвячений апостолу Андрею Первозваному. І поки верхній храм будувався, люди тут молилися, проводили час, дуже люблять. Було дуже туго у каплиці. Ми оговорили отця в цоколь перейти. Перейшли ми в цоколь. Ой, було гарно! Це ж телефон-ван. Капає, ну нехай собі капає. А ми стоїмо і молимося. Коли вже доходило до завершення роботи по облаштуванню
центрального храму було прийнято рішення посвятити його Вишгородській Богородиці. Іконі, яка зараз, оригінал якої зараз знаходиться в Третьяковській галереї, цю історію ми всі знаємо, але ми маємо свою, до якої молимося, яку дуже щиро любимо. І вже від 2006 року тут почали організовуватися прощі. Наступного року ми будемо мати вже 10-ту ювілейну прощу. Вона буде 10-ю по ліку, але першою особливою, бо цього року наш собор отримав визнання апостольської столиці як паломницького місця і з правом проведення публічних прощ. Маємо 4 катехетичні групи, маємо спільноту матерів в молитві. У нас такий був випадок, дівчинка дуже хворіла. Ми всі домовилися, що ми о 8 годині вечора, ми всі молимося 3 рази, вона 4 рази Богородиці. Тоді вона виздоровіла, з дуже важкого ми її витягнули. Якщо щось, наприклад, таке стається, то ми телефонуємо одна одній, я тебе прошу, помолись. І остання спільнота чоловіків – це є лицарі Колумба, котрі дуже сильно взялися до господарчої діяльності. І один із напрямків – це є допомога по парохії священнику, бо, ви бачите, собор дуже великий. Буде парафіяльна кімната для дітей. Буде все закриватися, зашиватися пластиковими вікнами, щоб була звукоізоляція, щоб було тепло. Є велика проблема, де дітям діватися, які не мають куди поїхати, не мають села, не мають бабусів, дідусь. І ми проводимо такий табір денного типу. Ми так танцюємо, ти і я. Ла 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 ла. Це мій дім. Це тут тепло, тут намолено, тут знаєш, де все. Ти стоїш, ти просто молиш, ти нічого не робиш, да? Ти просто стоїш, молиться, слухаєш молитву і живеш. Отут живеш. Я йду у світ, і я несу те, що мене тут навчили, розумієте? Тут ваша поведінка, ваше життя, воно свідчить про те, що тебе навчили тут. Брати участь в роботі лицарів, бо це для мене, ну, не дуже приємно. Я розумію, що це є велика відповідальність, тому що фактично на парохії ми є якби взірцем.